7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Генасамблеї ООН сьогодні виступить президент Володимир Зеленський. Також у нього запланована зустріч з Дональдом Трампом. Очікується, що лідери обговорять боротьбу з корупцією та реформи в Україні. Напередодні Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, поспілкувався з представниками діаспори і виголосив промову на саміті сталого розвитку. Там заявив, що перешкодою для розвитку України є спротив реформам всередині держави та війна через російську агресію. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без вашої підтримки, без міжнародної підтримки. Це війна внаслідок російської агресії проти України. Жодна держава не досягне сталого розвитку без миру та відчуття безпеки. Я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами, політико-дипломатичним шляхом ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер один. Палата представників Конгресу США починає процедуру імпічменту президента Дональда Трампа. Про це оголосила у вівторок спікерка палати Ненсі Пелосі. Так, як повідомила низка американських ЗМІ, приводом для початку процедури стала ситуація, коли президент Сполучених Штатів начебто звернувся до українського глави держави із закликом розслідувати справу сина екс-віце-президента Джо Байдена. Напередодні президент Трамп визнав, що під час телефонної розмови з Зеленським обговорював корупцію в Україні і згадував у цьому контексті свого головного конкурента на виборах Джо Байдена. Сьогодні американський очільник доручив оприлюднити стенограму його телефонної розмови із президентом України. Мовляв, Київ уже дав офіційну згоду на це. Володимир Зеленський телефонну розмову з Трампом не коментує. На цьому тижні президент визнав, він просив українського лідера вжити заходів, що принесуть йому політичну вигоду. Дії Дональда Трампа продемонстрували факти порушення присяги і зради національної безпеки держави. Тому сьогодні я заявляю про рішення Палати представників ініціювати офіційний запит про імпічмент. Я даю вказівку нашим 6 комітетам розпочати проведення власних розслідувань. Президент повинен відповідати за свої вчинки. Ніхто не має бути вище за закон. Один український військовий загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Ще одного поранено. Минулої доби бойовики 9 разів порушили режим тиші. Детальніше про ситуацію на фронті в репортажі Руслана Сміщука. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і на перший погляд порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків. І саме з того напрямку атакують армійців. Російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка. Із шахти. Вели обстріли з крупнокаліберних кулеметів, а також із снайперських гвинтів калібру 12,7. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку одиночні вистріли провокаційні, потім вже почали автоматичне оружие, пулемети, і почали дати відповідь, давали їм. Тобто ми приглушили їхні дії, щоб в дальнішому було спокійно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати вогонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час. Десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, різні дні бувають. Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву. Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків. У те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватись домовленостей і йти на розведення.
Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Очільник Нацполіції Сергій Князів подав рапорт про відставку. Про це він заявив напередодні. Причин такого рішення не назвав. Відповідати на запитання журналістів відмовився. Остаточну резолюцію має ухвалити Кабмін. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. Комунальне дежавю у Смілі. Це місто на Черкащині знову може залишитися без води. Тамтешній водоканал заборгував перед енергетиками, тож вони офіційно попередили про знеструмлення насосних станцій. Коли настане день Х, знає Станіслав Кухарчук. У цьому смілянському ліцеї як без води не обійтися. Вологе прибирання тут що 3 години, розповідає завгосп Іван Сюкало. Щоправда, минулої осені ліцею довелося від таких санітарних норм відмовитись. Майже тиждень у місті не було води. Відтоді біля шкільних умивальників завжди стоїть наповнена діжка. Хірецька вода для миття пола. На кухні повинна бути, щоб посуду мити, а в нас для пола. 80-тисячний райцентр може знову залишитись без води. А все через мільйонні борги місцевого водоканалу перед обласним енергозбутом. Ми робимо по самим низьким тарифам серед міст Черкащини обласного підпорядкування. З липня місяця піднялась електроенергія на 25%. Раптово піднялась. Тобто, якщо ми раніше платили 700 тисяч, то зараз платимо 1 073 000. Енергетики вже офіційно попередили водоканал, що в разі несплати 26 вересня відключать живлення на всіх міських насосних станціях. Комунальники в розпачі і вже просять про дотацію з міського бюджету. Телефоном секретар міськради запевнив, бюджетна комісія вже розглядає це питання і необхідні гроші мають підприємству виділити. Їх 1 079 000 гривень потрібно заплатити. Я знаю, що буде все нормально, сплата пройде і проблем більше не буде. Та в обласному енергозбуті менш оптимістичні. Кажуть, мільйон – це лише за липень, а водоканал ще не розрахувався за серпень. За правилами нової реформи енергоринку, вони просто зобов'язані відключити боржника. Ми сподіваємось на те, що влада міста Сміла, наша обласна влада долучиться до цього питання, і ми сядемо за стіл перемовин і вирішимо це питання під їхні гарантії. Але ж якщо ніяких дій вжито не буде конкретних, то ми змушені будемо піти на ці кроки. Смілянські комунальники запевняють, частково гроші знайдуть і будуть просити про реструктуризацію боргу. Разом з тим міськвиконком на прохання водоканалу готує підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення щонайменше на 7 гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Щонайменше 22 людини загинули внаслідок землетрусу у Пакистані. Ще кілька сотень постраждали. Поштовхи магнітудою 5,8 сколихнули північ країни. Епіцентр зафіксували у підконтрольній Пакистану частині області Кашмір. Цей регіон вразило найбільше. Сотні будівель зруйновані, на дорогах утворилися ущелини. На допомогу спорядили військову авіацію, рятувальників та медиків. Лаура Ковеші стала головним прокурором ЄС. Щодо цього призначення дійшли згоди Європарламент і Європейська Рада. Ковеші вела боротьбу з корупцією в Румунії. Перемови щодо її призначення тривали з минулої весни. Тепер Ковеші має формально затвердити Рада міністрів ЄС та керівники політичних груп Європарламенту. Генпрокуратура ЄС запрацює у 2020-му і проводитиме розслідування та притягуватиме до відповідальності винних у фінансових злочинах, пов'язаних із бюджетом ЄС. Сад із пластикових тюльпанів відкрили у філіппінському місті Ламітан. 30 тисяч пляшок зібрали в довколишніх селах. Потім вирізали з них квіти та розфарбували різними кольорами. Представники влади кажуть, пластикові відходи – найбільше джерело забруднення в країні. Тож квіткова інсталяція – привід і ще раз про це нагадати. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.